не буде ніякого рішення. Послухайте, по-любому поки що ми чекаємо рішення. Ми не можемо це бути. Так сказали, що рішення не буде. Слухайте, як ви 24-го приїдете, ви нам скинете в Фейсбук якусь інформацію. А ви 24-го куди їдете? Їду в Вінницю на загальний протест ходу проти підняття тарифів. Це добиратися самим треба, так? Це ініціативна група Вінницька, яка збирає людей проти підняття тарифів. Тобто, фактично, там будуть дуже розумні люди і фактично показати супротив народу проти підняття тарифів. Ось така у нас програма. Поки що. Все треба вирішувати поки що тільки мирним шляхом. Скільки людей в ініціативній групі? Ой, там дуже вже багато. Я навіть не рахую. Я просто вступив в неї і отримав інформацію. Я так само, розумієте, такий же самий. Самих відомих людей можете назвати? Ні, не можу. Не знаю їх. Просто не знаю. Чим бояться? Ну, чим бояться? Не треба чого боятися. Будемо боятися. Так що всім нам наснаги. Правильно. Скільки можна боятися? Скільки можна сокращати? Якщо 200 пенсія, людина не отримує субсидії, і на сьогоднішній день взяти сократити. Котора людина хвора, не може себе вже в аптеку треба ходити за щось, треба платити, їсти щось купити. Сьогодні ніч, повивертати в кишені. Скільки можна вивертати? Хто отримує 15 тисяч, 20, їздять на курорти весною і осінню, мають по 3, по 4 машини, мають по 10 квартир, вони живуть, а ми отживаємо. І ще й сокращають нас, бо ми вже не вгодні, бо ми вже БУ, БУшники, іспользований матеріал. Правильно, нас вже не треба, государство все отдали здоров'я, а на сьогоднішній день куди хочеш дівайся, ти що робиш? Назвіться, будь ласка. Валентина.